Вихідними у Мукачівському палаці культури глядачі мали змогу переглянути хореографічну виставу «Геймер». Владислав Штивко, режисер постановки, каже, на таку ідею його надихнули вихованці студії танцю. Зараз дуже багато залежності від ігор, від комп'ютерів, від гаджетів, від телефонів, смартфонів. Тобто залежність полягає в тому, що діти настільки углиблено в телефонах сидять, що не розвиваються в своєму світі. Виникла така ідея, цікава показати те батькам і глядачам, що як бачать цей світ діти їхні, мабуть, в такому плані. Під час вистави глядачам показали більше 10 сучасних ігор, у які так полюбляє грати підростаюче покоління. Серед них Counter-Strike, Відьмак, Mortal Kombat та ряд інших. Учасники танцювальної студії кажуть, такий формат вистави їм дуже сподобався, адже це були не лише танці, а ціла історія, у якій піднімають актуальні проблеми сучасності. Мені було важко дуже, я дуже хвилювалася за виступ, а насправді в мене дуже добре вийшло. Дорослі від хореографічної вистави просто у захваті, кажуть, це було незвично, ні на що не схоже, але дуже цікаво. Звичний, не чекала, але дуже сподобалося. Такі дітки молодці, такі всі забавні, веселі. Мені дуже все сподобалось, незвично. Мені дуже сподобалось. Цікаво, дуже цікаво. Я такого ще не бачила, дуже цікаво.